Мій улюблений час, нікого немає. З рота проходить пара, тому що температура зараз близько мінус 7. Ми прийшли на тренування, будемо прокачувати прес, хоча сьогодні був вихідний. Але прес – це той м'яз, який потребує нашої активності. Але сьогодні не про це. Ми ще позаймаємось, потіємо, скажемо вау, поп'ємо собі те, що ми любимо, а саме білки. Зарядимо наші м'язи і будемо готові ставати завтра вже сильнішими, кращими, більш мускулистими, так? Але сьогодні про хейтерів, про тих людей, які приходять, в них спотівша дупа від того, що вони сидять за комп'ютером, спина згорблена, мишка також проходить потом. І вони готові тобі казати, чувак, тут в тебе щось криво виходить, а тут ти, ну, взагалі ти кумедний, а тут ти не цікавий, тут мені, ну, я не знаю, ти би тут був більш харизматичніший, або трансформери кращі за, наприклад, твої відео, які ти знімаєш. Як тільки ти виходиш на рівень публічності, коли ти починаєш поширювати на загал свої продукти, ти виносиш для людей і кажеш, беріть, це цінно, тримайте, я даю туди душу, те, що буде вас запалювати. Вони приходять і починають туди пускати свої недобрі слюнки, тому що зараз я поясню один момент. От коли хочеш отримати від них аргумент, скажи, будь ласка, конкретно, що саме тобі не сподобалось? В них відповіді розмиті, вони кажуть, бла-бла-бла, блядь, ми не знаємо, що. Я кажу, ну дивись, добре, якщо ти не знаєш, що, то зніми, будь ласка, краще відео, яке тобі імпонує, я його подивлюся і візьму з тебе приклад. Але, що я отримую? Я отримую те, що вони починають або виходити з мого життя самостійно, або починають давати аргументи. Ну, знаєш, я не знаю, чи я би це зміг, можливо, це не для мене, або це не моє, мені це не цікаво. Я кажу, якщо ти хочеш комусь допомогти, а саме не тролити, а допомогти, наведи, будь ласка, чіткі аргументи і покажи, що в тебе вже до того є досвід у цьому. Бо так це пусті балачки. Якщо до тебе приходять ті тролі, які тебе починають постійно дратувати, коли ти виносиш щось на публічність, якщо ти є підприємець, якщо ти щось робиш цінне для людей, в будь-якому випадку в тебе за спиною будуть ті тролі, які будуть ходити і факати. Факати кожного дня те, що ти робиш. І ти просто або їх пробачаєш, або задаєш їм це запитання. Ти можеш зробити краще, зараз, сьогодні зробити краще, щоб потім я міг оцінити і взяти з тебе приклад. Якщо вони відповідають якимось бла-бла-бла, без конкретики, прости їх, викинь життя і рости далі, живи з тими, хто з тобою в синергії, обіймай тих, хто поруч з тобою, ті люди, які заслуговують твоїх обіймів, тому що це заслуговує на свій повір, тому що ти індивідуальність, яка хоче давати свою енергію лише тим, хто тебе підтримує, хто тебе любить. І взагалі сам люби людей, тому що ті, хто поруч, вони набагато цінніші в нашому житті, чим ті, хто десь осторонь. Цінуй тих, хто поруч, обіймай, люби. Па-па.